Метеорологи називають ураган Мангхут найпотужнішим тропічним циклоном, з яким світ стикався в цьому році. В результаті шторму постраждали більше сотні осіб в Гонконзі. Інформації про загиблих поки немає. Сила вітру тут досягала 117 кілометрів на годину. Рівень води місцями піднявся на 3,5 метра. Рибу вимило на вулиці міста. Більшість магазинів і установ закрили. Скасовано близько 8 сотень авіарейсів.